Сьогоднішня тема є більш психологічною, аніж психіатричною. Так як я є лікар-психіатр, я більше кваліфікуюсь саме на психіатричних темах. Але чому ж я її вибрала, чому вона сьогодні в нас звучить? Вона виникла в моїй голові внаслідок тої кількості звернень до мене як лікаря, які були за останній період. Внаслідок цієї вимушеної розлуки кількість звернень саме за медикаментозною допомогою значно зросла. Тому сьогодні поговоримо про підтримку кожного члена сім'ї. І таким чином, дотримуючись певних рекомендацій, спробуємо зменшити пагубні наслідки цієї ситуації, цієї розлуки з рідними, з сім'єю, з близькими. З чого би я хотіла почати, це з досвіду, це з консультації, яка в мене була. Вона була не зовсім так давно. До мене звернувся чоловік, який втратив роботу внаслідок даної ситуації, внаслідок військових дій. Дружина та донька поїхали за кордон, і в нього відчуття того, що він став непотрібним. Чому? Тому що дружина зайнята питаннями оформлення організації сім'ї, організації роботи, організації дитячого простору за кордоном. Він залишився тут, втратив роботу і відчував себе непотрібним. Але хочу зауважити, що його відчуття було саме по відношенню до сім'ї. Він не жалкував за втрачену роботу, він не жалкував за фінансову сторону, яка в нього була. Він жалкував за ту можливість не бути разом з сім'єю. Хоча, звісно, відчуття любові, прив'язаності, довіри, вони нікуди не зникли, вони все рівно залишаються. Тому хочу наголосити на тому, що, скоріш за все, всі ці правила ви знаєте. Але ніхто ніколи не виділяв їх так в окрему тему, частково наші попередні спікери вже про це говорили. Моя порада вам взяти якийсь блокнот, зошит, будь-що, для того, щоб ви могли занотувати. Відразу поясню чому. Тому що всім своїм пацієнтам я стараюсь давати рекомендації безпосередньо прописані. Інколи я даю завдання таким чином, що людина має відмічати те, що вона зробила. І я би порадила вам взяти якийсь блокнот, зошит, для того, щоб ви могли конспектувати ті моменти, про які ми будемо говорити. Тому що тут я постаралась максимально зібрати те, з чим звертались люди, чого їм не вистачало. Під час війни людські стосунки вони перебувають в зоні особливого ризику, оскільки замість гострого стресу ще активізуються наші гострі емоційні стани, наші гострі емоційні реакції. Наша емоційна система або нервова система, вона стає настільки активною, і саме тому ми видаємо надто гострі реакції на будь-яку стресову ситуацію. І тоді вже складно говорити про толерантність, терпимість, про розуміння, про відносини. Особливо це посилюється у спілкуванні на відстані. Всім відомо, що телефоном дуже легко посваритися. А запитання, чи так легко ж помиритися? Насправді ні. Як утримати цю рівновагу і як бути сім'єю, перебуваючи на відстані? Одним з головних запитів батьків – це є почуття дітей та їхній емоційний і фізичний стан. І начебто влаштувались на новому місці, і в школі все добре, і нескінченні запитання про війну, тривоги закінчилися, але туга за близькими, що залишились вдома, продовжує мучити дітей. Через розлуку діти відчувають не лише смуток, вони можуть відчувати страх, напруження та розпач. І щоб вони могли звикнути до нової реальності, у якої поки немає терміну закінчення, докласти зусиль можуть не тільки мами, які поряд, а й найрідніші люди, з якими вона розлучилася. Отже, підтримка дітей. Я виділила 8-9 основних пунктів, які допоможуть підтримати саме вашу дитину на відстані. Вона стосується і батьків, які залишились тут, вона може стосуватися мам, які є за кордоном, так, і приділяють увагу своїм діткам. Перше, що важливо, це зберігати постійний контакт, телефонуючи або переписуючи щодня. Добре, якщо це буде певний час, про який ви домовилися з дитиною, щоб дитина чекала призначеної зустрічі і знала, що цей час тільки для вас. Не підводьте дитину, не беріть зобов'язань, яких не зможете виконати.
Не допускайте ситуацій, коли дитина чекала, а ви не змогли говорити. Це правило, звісно, не може розповсюджуватись на батьків, які зараз воюють і не завжди мають можливість навіть написати, не те, що говорити. У таких випадках важливо повторювати дитині, що тато тебе любить, він сумує за тобою, він пам'ятає і буде завжди писати, як тільки в нього з'явиться можливість. Друге, надсилайте протягом дня смайлики, веселі картинки, короткі повідомлення зі словами любові. А краще це, якщо будуть голосові повідомлення. Тому що рідний голос батька, бабусі, дідуся дасть дитині відчуття безпеки. Третє, давайте можливість дитині виговоритися і навіть поплакати. Не лякайте її, не намагайтесь її негайно заспокоїти. Чому? Тому що діти, особливо маленькі, вони через плач висловлюють свої емоції та переживання. І якщо ваша дитина плаче вам в телефон, скажіть їй: я тебе розумію, я тебе люблю, я з тобою залишаюсь. Це будуть слова підтримки, які буде чути ваша дитина. Не повторюйте їй, що все добре, не хвилюйся. Постарайтеся їй пояснити ситуацію. Четверте. Розмовляючи, ви завжди розпитуйте дитину про всі її подробиці життя на протязі дня. Про плани на завтра чи на вихідні, що вона робила сьогодні, що вона їла, де вона була. У свою чергу, ви маєте їй розповідати те, що ви робили або що ви плануєте. П'яте. Якщо є можливість, читайте вголос вечорами казки. Або разом вигадуйте історії. Читайте Біблію. В теперішній час комунікації це зробити значно легше. Тому що є онлайн-відео, так, є відеозв'язок, є телефонний дзвінок-зв'язок. Тому цей час буде приділений дитині і він буде приділений разом. Шосте. Говоріть і підтримуйте віру в те, що коли в країні буде спокійно, ви знову будете разом. Вигадуйте, що ви тоді будете робити. Куди ви підете, чим ви займетесь, з ким ви побачитесь. Дітям дуже важливо розуміти, що сьогоднішня ситуація, вона є вимушена і вона не назавжди. Що до звичайного життя вони неодмінно повернуться. Це дає дитині відчуття такої стійкості на даному етапі, на даний момент. Сьоме. Вигадуйте короткі ігри, які допоможуть зняти напругу. Наприклад, згадувати спільні подорожі, якісь смішні моменти, або пограйте в асоціації до заданого слова. В мене була пацієнтка, яка розповідала мені про те, що дитина дуже любила з татом вивчати Біблію вдома, будучи вдома. Такої можливості, перебуваючи за кордоном, в них не стало. Що вони придумали? Оце була асоціація до загаданого слова. Тато її не придумав, а він казав слово. Дитина казала, в якій біблійній історії вона це чула, або звідки вона це знає. Можна розгадувати зашифрований дитячий малюнок. Тобто вам дитина показує малюнок, і ви пробуєте догадатись, що там. Це може бути в жартівній формі, так? Коли ви жартуєте, там насправді чогось немає, а ви починаєте придумувати і розказувати. Ви дивитеся на сприйняття своєї дитини. Восьме. Разом вигадувати якусь фразу, яка буде відома лише дитині і вам. Смішну, мотивуючу, підбадьорюючу, будь-яку. Ви можете закінчувати нею розмову, ви можете починати нею розмову, ви можете вітатись, але ця фраза, вона буде відома тільки вам. Це буде ваш особливий ритуал. Посторонні люди його зрозуміти не можуть. 9. Дитині важливо мати щось, що нагадує вас. Іграшку, лист, подарований колись сувенір. Якщо, наприклад, у вас немає такої можливості на даному етапі, це подарувати дитині, тому що вона поїхала, нічого не взяла, була швидка евакуація. Попросіть маму, щоб вона щось купила і сказала, що це тобі від тата. Це допоможе дитині, це буде асоціація разом з вами. І ця річ, вона буде поруч з дитиною, коли вас немає. У психології це називається перехідний об'єкт, що дозволяє зберігати прихильність та теплі відносини.
У зв'язку з тим, що я є дорослим психіатром, насправді звернень з приводу дітей у мене менше. Але коли ми починаємо розмову з батьками, вона в основному або завершується, або десь в середині контексту звертається все рівно до дітей. Тому я виділила ці моменти, і в принципі в психології вони також виділяються, для того, щоб ви підтримували таким чином свою дитину. Можна ці пункти написати на бумазі, і кожного разу, коли ви будете приділяти час дитині, ви можете собі безпосередньо відмітити, що ось так, це в мене вже було, це я вже зробив, це я пройшов. Воно дасть можливість вам виробити звичку, правильну звичку, тому що якщо, наприклад, раніше у вас не було звички в один той самий час телефонувати дитині, то зараз ви маєте її виробляти, якщо ви це пообіцяли. Далі, окремо хотіла би я виділити підтримку дружини. Чому? Тому що є декілька моментів, з якими я стикаюсь у своїй роботі. Перший момент – це коли чоловіки думають, що дружина поїхала на відпочинок, на курорт, в неї виплачують якусь там соціальну допомогу, в неї все добре, вона в спокої, так? Тобто в неї немає повітряних тривог. Можливо, це буде підсвідомо, можливо, це свідомо, але чоловіки починають звинувачувати дружину в тому, що вона там. Як це звучить і як це було безпосередньо у мене на прийомі? Один із чоловіків сказав мені таку річ. Ну, ви розумієте, в неї там все добре, в неї є фінанси, в мене зараз з роботою проблема, але я розумію, що вона поїхала для того, щоб зберегти життя дитині. Знову ж таки, ми продовжуємо розмову, ми розмовляємо, він знову мені говорить. Ну, ви знаєте, в неї ж там все стабільно, в неї є де жити, в неї немає там загрози, що, наприклад, війська зайдуть в її місто. Так, але я розумію, що це для того, щоб вберегти мою дитину. Я не виню чоловіка в тому, що він говорить. Чому він це робить? Він старається сам себе переконати. От коли він починає щось говорити про те, що дружина поїхала, що її немає, і знову ж таки він починає казати, так, я розумію, для чого це. Це говорить про непропрацьовані моменти в сім'ї, тобто це питання, скоріш за все, було вирішене або не до кінця за згодою чоловіка, або дружина прийняла це рішення самостійно. Важливо, щоб це рішення було прийнято разом. Якщо ви приймаєте рішення їхати, за будь-яких умов ви не можете дружині про це говорити, що от ти вирішила поїхати. Або, наприклад, ви не можете сказати чоловіку, що от ти вирішив, щоб я поїхала того й так. Це ваше спільне рішення. І ви маєте нести його, скажімо так, до кінця. Важливо підтримувати дружину. Чому? Тому що туга за домом, коли від'їзд був вимушений, вона посилюється 100-разово. Повторюсь, дружина не поїхала на відпочинок. Переживаючи її, жінки, які виїхали заради порятунку дітей, вони почуваються невпевнено та незручно. І фізично, і емоційно, їм не вистачає послідовності та стабільності. Якщо вони вдома знали, що, наприклад, вони прокидаються, йдуть на роботу, забирають дитину з садочка, вечір вони проводять в сім'ї, то переїжджаючи за кордон, цієї стабільності і послідовності вони не мають. До того ж може підключитися сором і почуття провини через те, що залишили будинок, чоловіка і рідних. Я вам хочу сказати, що тут є два моменти, тому що є дружини, які поїхали за кордон, у них сором за те, що вони поїхали, а є дружини, які залишаються тут, підтримують свою сім'ю, свою країну тим, чим можуть, так, працюючи, але в них іде відчуття того, що вони не можуть вберегти свою дитину. Що я б вам хотіла сказати? Якщо ви прийняли це рішення, залишитись тут, значить ви розуміли, що воно є найкращим для вашої сім'ї і для вашої дитини. Сприймайте це як рішення, в якого не було інших варіантів. Тому що ви так відчували, ви так вирішили, і значить воно є найкращим. Пам'ятайте про те, що життя – найбільша цінність.
Зберегти життя собі та дітям – це головне завдання. Бути у безпеці – найкраще рішення. Але якщо ви вирішили залишатися тут, ви розуміли, що ваша дитина буде у безпеці. Ви розуміли, що немає розриву сім'ї. І навіть якщо це рішення вам далося нелегко, а воно далося 100% нелегко, прийміть його і продовжуйте жити далі. Не ставте життя на паузу, тому що дуже часто людина зупиняє своє життя і говорить про те, що «ай, зроблю після війни», «ай, куплю після війни». Живіть зараз і тут. Це дасть вам можливість, знову ж таки, такої стійкості та стабільності в нашому сьогоденні. Як же ми можемо підтримати дружину? Які важливі пункти, щоб це зробити? Перше, це говорити не тільки про те, з чого складався день, а й про емоції. Якщо дітям ми говоримо про день, що було, що їли, що робили, куди ходили, то дружина, чоловік, ми говоримо про емоції. Про емоції, які переживаються, про те, як ви сумуєте і чекаєте зустрічі. Запитувати про труднощі, які звичайно виникають на новому місці. Знаходити разом шляхи їх вирішення. Наголошувати на тому, що вам би хотілося бути поруч, вам би хотілося обійняти та допомогти. Другий такий момент – згадувати, як ви справлялись з труднощами у мирному житті. Що тоді допомагало вашій половинці, що надавало їй сил та впевненості. Чому ми тут не виділяємо якийсь окремий, скажімо так, правильний пункт? Тому що його не існує. Кожна сім'я, кожна людина, кожна дружина, вона є індивідуальною. І оця індивідуальність дає можливість підібрати оцей ключик саме до вашої дружини. Тому що якщо іншій дружині допоможе там фінансова сторона, то другій людині це треба спілкування, це треба прийняття рішень разом. Ви знаєте свою дружину як ніхто краще. Тому знайдіть цей ключик до неї. Далі. Зберігати довоєнні традиції простору лише вас двох. Нагадування історій відомих вам, кумедних моментів. Це не повинно зникнути з вашого життя, оскільки це наповнює радістю, воно знімає напругу і є таким емоційним паливом для стосунків та запорукою впевненості, що й на відстані нічого не змінилося. Якщо у вас є час, приділений для дитини, коли ви телефонуєте і розмовляєте з дитиною, виділіть такий ж самий час для дружини. Коли ви говорите не тільки про дітей, не тільки про те, що сталося, а про неї безпосередньо. Коли ви згадуєте щось, коли ви щось плануєте. Четвертий момент. Звісно, це розпитувати про дітей. Їхній настрій, навчання, успіхи, труднощі в адаптації. Згадувати про їхні досягнення в мирному житті. Це надихає та дає розуміння, як багато ви для них робите. Продовжуйте їх виховувати разом. Є таке розуміння, коли є добрий і поганий поліцейський. Так? Коли, наприклад, тато на відстані, він є добрим поліцейським, тому що він дитину бачить мало, є якесь таке більше дозволення, наприклад, ніж дозволяє мама. Цього не варто робити. Включайтесь в виховання своєї дитини навіть на відстані. Далі. Будувати ваші спільні плани на життя. Чому? Тому що це дасть впевненість саме у вашому майбутньому. Не у майбутньому країни, не у майбутньому якоїсь ситуації, а саме у майбутньому вашої сім'ї. Будуйте плани на те, що ви зробите після перемоги. Заплануйте, що ви, наприклад, ви дуже давно, наприклад, хотіли купити посудомийну машину. І все ви відкладали. Проговоріть з дружиною ці моменти. От скажіть, дивіться, ти приїдеш, ми поїдемо з тобою, це купуємо. Тому що ми давно планували, ми хотіли. Це дасть їй впевненість у вашому сімейному майбутньому. Тому що у вас будуть плани не тільки на перемогу країни, а у вас є плани на продовження будування сімейних відносин разом з нею.
Далі, дуже важливо вміти слухати та чути. Пам'ятати, що дружина з дітьми не відпочиває, їм зараз теж нелегко. Постарайтесь спокійно реагувати на якісь емоційні сплески, які будуть проявлятися в їхньому житті. Обговорюйте варіанти зворотнього зв'язку для випадків, коли у когось немає можливості швидко відповісти, щоб зайвий раз не хвилювати один одного. Наприклад, вам телефонує дружина, ви не можете відповісти. Скиньте якийсь умовний смайлик про те, що у вас все добре, і вона буде розуміти, що ви зараз просто десь там зайняті, але у вас все добре, ви просто не можете відповісти. І останній важливий компонент. Жодного дня не повинно проходити без слів любові, які дружині тепер подвійно важливо чути. Так само, як і з дітьми, ви можете разом молитися. Ви можете продовжувати свої молитовні круги сім'ї, так, коли ви разом всією сім'єю молитесь. Так само ви можете це зробити безпосередньо з дружиною, якщо в неї є якесь хвилювання, як дружини, як мами, про яке вона хоче поділитися з вами і отримати якісь почуття підтримки. Насправді, збільшився відсоток розлучень за період військового стану, і, на жаль, мені приходилося стикатися з даними проблемами вже неодноразово. Чому так відбувається? Насправді, є дуже багато моментів, чому таке може бути. Перше, за рахунок нехватки комунікації, за нехватки спілкування. Але якщо ви будете дотримуватися цих пунктів, воно дасть вам відчуття, що ви вдома, відчуття, що ви разом, відчуття, що вас люблять, чекають та підтримують. І про підтримку чоловіка. Я виділила два основних таких моменти – це помічати зусилля і цікавити життям. Але також я розбила їх на пункти, про які ми зараз говоримо. Чоловіки, звичайно, важко зізнаються в тому, що їм потрібна і важлива підтримка. Але багато хто з від'їздом дружини і дітей виявили страшну порожнечу в душі і відсутність будь-яких сенсів у власному житті. Як сказав один із пацієнтів, який відправив сім'ю до Польщі за кордон, було відчуття, що відірвали руку чи ногу. Те, що ти начебто не помічав, але коли втратив, зрозумів, що ти не можеш без цього функціонувати. Хтось просто сумує, хтось ображається, що вони там, зайняті облаштуванням, що він почувається за бортом їхнього життя. Хтось злиться, що рідко дзвонять. Хтось засмучується через дітей, які дуже сумують за татом. Історія в кожного своя. Але допомогти коханій людині впоратися з самотністю дуже важливо. І це не настільки складно, як ми собі думаємо. Що важливо для чоловіка? Перше, це наголошувати, які потрібні та важливі речі він робить, залишившись в Україні. Захищає країну, місто, будинок, рідних, працює, забезпечуючи дохід та підтримуючи економіку, плативши податки, дбає про родичів, наприклад, літніх, які залишились, доглядає за домашніми тваринами. Неважливо що. Головне, що ви з дітьми почуваєтесь у безпеці завдяки йому, завдяки тому рішенню, яке ви прийняли. Друге. Нагадувати частіше, заради чого вам довелося розлучитися, і говорити про те, як любите, сумуєте, про те, наскільки він важливий для вас. Насправді, багато хто говорить про те, що зараз емоції не на часі, почуття не на часі. А в країні війна, це важко усвідомити, важко реагувати. Не всі ми можемо справитися з тим відчуттям тривоги, яке в нас є, і дуже часто ми забуваємо говорити нашим рідним про те, що ми їх любимо, про те, що ми їх чекаємо. А ще є такий момент і компонент, коли кажуть, що це ж само собою розуміється, звичайно, я ж їх люблю, ж нічого не змінилося. Змінилося сприйняття. Тому що коли, наприклад, чоловік був поруч, ви проводили час разом, він відчував ваше тепло, вашу підтримку, вашу любов у ваших діях, у приготуванні страв, у прибиранні будинку, догляданні за вашими дітьми. Коли зараз він залишився тут,
У нього це все забрали. Він залишився сам. Тому говоріть про те, як ви його любите, як ви сумуєте. Не треба думати, що нічого не змінилося. Далі. Якщо є діти, не лише розповідати про них, а й говорити про те, як часто ви разом із ними розмовляєте про тата. Згадуйте спільні ігри, свята, подорожі, подарунки. Це дасть можливість вашому татові, який залишився в Україні, почуватися потрібним. Тобто він розуміє, що про нього говорять, його потребують. Важливо цікавитись його роботою, настроєм, здоров'ям та простими речами, як він харчується, як він спить. Насправді є деякі чоловіки, яких це ніби умовно дратує. Але повірте мені, всі, хто приходив до нас за порадою, за консультацією, за медикаментозною підтримкою, і з ким я проговорювала ці моменти, вони кажуть, так, це ніби починає дратувати, тому що я відчуваю свою якусь безпорадність. Але коли він це згадує, він посміхається, тому що це приносить йому задоволення. І в кінці, коли ми вже зазвичай там завершуємо розмову або приходимо до якогось логічного завершення, то вони говорять про те, що їм приємно відчувати турботу від дружини. Їм приємно про те, що вона піклується про них, запитує, цікавиться. Тому, дорогі дружини, не забуваємо запитати у свого чоловіка, як твій настрій, що ти сьогодні їв, а як ти спав, а чи немає в тебе якихось проблем з тривогою. Підтримувати, якщо чоловік каже, що йому тривожно чи страшно. Ніколи не кажіть, що ти впораєшся, або чоловіки не бояться. Чому? Тому що казати про страх і тривогу – це нормально в такий час. Їх переживають усі незалежно від статі. І кожна людина хоче бути в безпеці. Разом подумайте, що могло б підтримати його зараз, поки ви в розлуці. І якщо ваш чоловік самостійно не може впоратися своєю тривогою, підтримайте його у тому, щоб відвідати спеціаліста. Не старайтесь його за це присоромити. Одного разу до мене прийшов чоловік, в якого стан був доволі такий критичний для психології, для психіатрії взагалі. В нього було дуже виражене відчуття тривожності, внаслідок чого порушився сон, він перестав спати, він втратив значну масу тіла, перестав їсти, вийшов на рівень тривожно-депресивного розладу, в якому вже потрібна була безпосередньо медикаментозна підтримка і лікування. 100% з такого стану він би вже самостійно не вийшов. І коли я починала розпитувати йому, чому так сталося, чому так довго, от ви, наприклад, там вже 3 місяці не спите, він казав, що перше, це було соромно зізнатись собі в тому, що ти не справляєшся. Друге, це не було підтримки від дружини. Тому я і цей компонент, цей пункт виділила саме для підтримки чоловіків. Якщо ваш чоловік каже, що я не справляюсь, мені тривожно, мені неспокійно, в мене порушується сон, відправте його до спеціаліста. Психолог, психотерапевт, психіатр, будь-хто. Але не старайтесь сказати, що все добре, не хвилюйся, все пройде, або там у всіх так і в тебе так. Ні. Чому? Тому що у когось це дійсно може пройти самостійно, тому що є різні рівні тривоги, а в когось це самостійно вже не може, скажімо так, пройти. І якщо, наприклад, цей чоловік звернувся би 3 місяці тому, в нього було б там, наприклад, такий термін, як розлад адаптації, тобто реакція його організму на ту стресову ситуацію, яка склалася. А коли він вже прийшов, це вже був безпосередній діагноз, який потребує медикаментозного лікування. Далі. Важливо говорити про майбутнє та мрії, про те, як ви зустрінетесь, що ви зробите, що планували або не встигли завершити через війну. Плануйте, живіть, будуйте якісь спільні ідеї, плани, починайте втілювати їх в життя. Чим більше ви будете разом приймати якихось рішень, будувати своє життя, тим більше шансів того, що ви вбережете свою сім'ю. Це є дуже важливим завданням для сьогодення. Так,
Всі ми чекаємо закінчення війни, всі ми чекаємо повернення і воз'єднання наших сімей, нашої сім'ї. Але, дорогі друзі, не забувайте про те, що ви можете підтримувати вже зараз, що ви можете зберігати отой вогник любові, кохання, прив'язаності, вдячності вже зараз. Не доводьте свої стосунки до краху, тому що якщо це тільки починається, його дуже легко розв'язати. Я дуже часто порівнюю такий тривалий стан різних симптомів, так, тобто тривожності, порушення сну, з сніжним комом. Якщо сніжний ком, він накоплюється, він починає котитися згори, і чим ближче він, скажімо так, до землі, або чим нижче він скотився, тим важче його зупинити. Так само і у симптомах психіатричних. Так само і у відносинах в сім'ї. Якщо ви бачите десь щось не так, щось легеньке, зверніться, будь ласка, відразу. Чому? Тому що краще, якщо вам, наприклад, спеціаліст скаже, не хвилюйтесь, все нормально, це така реакція вашого організму, вона пройде. Ніж коли ви будете чекати, що воно пройде, воно не проходить і погіршується. Також з чоловіком варто домовитися про дії у випадку, якщо ви не можете відповісти на дзвінок. Тому що чоловіки також хвилюються. Також вони переживають. Надсилайте їм якийсь, знову ж таки, свій умовний знак для того, щоб він розумів, що у вас все добре, просто ви зайняті. Нагадуйте про своє кохання щодня, будь-якими способами, знаками, символами та словами. Хочу сказати вам таку річ. Чим більше сім'я старається приділити часу один одному, тим кращі їхні відносини будуть. Якщо ви часто підтримуєте свою сім'ю, свою дитину в телефонних дзвінках, тоді не буде такого, що, наприклад, при зустрічі, коли вона зустрічається з вами, вона почне плакати або вона почне хвилюватися. Вона спокійно це сприйме, в неї буде радість, тому що кожного дня ви її підтримували, кожного дня ви їй телефонували. Ще одним моментом, який є саме підтримкою, це те, що чоловік дуже часто не говорить про свій стан. Якщо ви помітили якісь тривожні дзвіночки, що він, наприклад, не телефонує вам по відеозв'язку, якщо він дуже мало починає комунікувати з вами, це не від того, що він поганий. Це може бути одною із причин його тривожного стану. Це може бути одною із причин появи якихось симптомів тривожних, які вже потрібно коригувати, які вже потрібно лікувати або проходити психологічно. Тому, дорогі друзі, у цей надскладний час дуже важливо зберегти свою сім'ю, свої відносини і своє ментальне здоров'я. Я дуже вдячна за те, що сьогодні ви нас слухали, що є можливість сьогодні доносити цю інформацію, і мені буде надзвичайно приємно, якщо вона вам стане корисною. Дякую вам. Дякуємо і вам за те, що ви могли скомпонувати і так чітко розкласти все на свої полички. Ви знаєте, під час того, як ви говорили, є декілька таких думок. Ну, можливо, я почну із думки, яка висловлена була в чаті нашої трансляції. Коли дуже часто питають чоловік дружину, дружина чоловіка, як в тебе справи? Відповідь звучить: у мене все нормально. Ось запитання такого плану. В чому проблема, коли подавлюються емоції? Чи потрібно плакати? Як жінкам, так і чоловікам? Чи потрібно триматися? Угу. Дивіться, я би це питання розбила на два таких питання. Так? Перше, це чому відповідають нормально. Є декілька варіантів цього. Перше, було не налагоджено відчуття комунікації на відстані.
Чому? Тому що ми були вдома, ми були один в одного на очах, ми бачили один одного, так? Тому ми, в принципі, і не розпитували, як там в тебе справи, чим ти займався або що ти робив, тому що ми це бачили. Коли люди на відстані, вони не можуть цього бачити. І це дуже велика помилка, коли ми починаємо казати, в мене все нормально, в мене все добре. Чому? Тому що, повірте мені, дуже часто за цим все нормально ховається щось ненормальне. Такі відчіпні відповіді, вони можуть бути, коли є відчуття тривожності, коли є неспокій, коли є хвилювання, або темперамент, наприклад, людини не дає можливості їй поплакати. А це варто робити. В нас є декілька моментів вивільнення наших емоцій. Так? Хтось займається спортом, хтось починає плакати, хтось займається волонтерством. Це дає нам можливість вивільнювати наші емоції. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Я дуже часто порівнюю емоції з кулькою, яку ми надуваємо. Так? Чим більше ми її надуємо, вона стає більшою. Але вона не може стати безмежно великою, вона все рівно в один момент лопне. Так само і наші емоції. Якщо ми будемо їх накопичувати в своєму організмі, не будемо їх висловлювати розмовами, плачем, фізичною нагрузкою, волонтерством, будь-чим, ця кулька буде рости. І коли вона лопне, в відсотків 90 це вже звернення до лікаря як психіатра, навіть не до психолога, не до психотерапевта. Тому, якщо відповідаючи на це запитання, чи варто плакати? Плакати. Перестаньте оцей такий термін «чоловіки не плачуть», «чоловіки сильні». Коли мені так говорять, я задаю друге питання, а чоловіки люди? Якщо чоловік людина, він має такі ж самі емоції, як і дружина. Просто спектр цих емоцій є трошечки нижчим, фізіологічно закладено, що спектр емоцій чоловіка є нижчим, ніж жінки. Жінка більш емоційна, чоловік більш прагматичний, розсудливий, плануючий, так? Але якщо є бажання плакати, плачте. З приводу першого такого запитання, що робити? Варто говорити. Варто говорити і просити, розкажи мені. Але ще один момент, це не потрібно робити настирно. От, наприклад, дружина вам сказала, все нормально. Ви починаєте її колупати до того, поки вже доходить до сварки. Не робіть цього, тому що ви цього не робили до того часу, поки не роз'їхалися. Спробуйте це такими маленькими кроками, як сходинками, налагоджувати. Кожного дня щось більше, і ви побачите, що, наприклад, через цю систематичність і послідовність, ви побачите, як це зміниться. Як зміниться те, що дружина вам буде розповідати, або чоловік в свою чергу. Він буде розказувати, що в нього сталося, що він відчуває. Якщо на те, як в тебе справи, людина відповідає все добре, а як ти себе почуваєш? Як в тебе настрій сьогодні? А що ти їла? Не обов'язково питати, як в тебе справи, і якби постійно про це говорити. Запитайте, чим ти займалася, де ти була, де ти був, що ти їв, а як ти спав? І воно дасть можливість комунікувати далі. Добре, щиро дякую. Ви сказали, що наче кулька, яка постійно набирає розмірів, воно може розростатися. Я почув, що ви сказали, там фізичні вправи потрібно, фізичне навантаження. Які ще, можливо, є рекомендації? Ми говоримо за дорослих чоловіків, жінок. Сім'я знаходиться в розлученні. Є дуже багато факторів, які створюють напругу. Напругу психологічну, емоційну напругу. Як знімати ще, які, можливо, у вас є рекомендації, як у лікаря, цю напругу знімати? Чи одразу потрібно бігти до доктора і, можливо, я декілька питань задам. І коли потрібно йти до доктора? Ви сказали, що коли сон пропав. Ще, можливо, є якісь моменти, такі маркери, коли потрібно звертатися до лікаря, крім того, що пропав сон? Чи тільки пропав сон, вже тоді до лікаря треба йти? Таких декілька питань. Так, дивіться, спочатку почнемо про симптоми. Якщо я потім забуду питання, то ви мені продовжте, будь ласка. Okay. Дивіться, коли треба звернутися до лікаря? Не тільки пропадає один сон. Перше, що може бути, зникає бажання щось робити. Ти стаєш апатичним, ти розумієш, що ти не такий, але апатія починає проявлятися. Тебе знижується апетит.
Відчуття тривоги. Ну тут є важливий компонент. Тривожність, щоб ви всі пам'ятали, це є захисна реакція нашого організму. Тому що якщо в нас не буде тривоги, ну, грубо кажучи, ми будемо кидатись на амбразуру, нам буде не страшно. Нам має бути страшно, і це нормальна реакція. Єдине, в чому різниця, в тому, наскільки довго вона триває. Якщо тривога, я її називаю ситуативною, якщо тривога є ситуативною, це нормальна. Ситуація вирішилась, тривога зникла. А якщо, наприклад, ситуація вирішилась, тривога залишається, до цієї тривоги підключається ще якась тривога, незрозуміло за що, це вже не норма. Вона починає приносити дискомфорт. І тоді вже може бути, знову ж таки, порушення сну. Дані симптоми, вони повинні тривати 2 тижні і більше. Якщо цей стан до 2 тижнів, то організм наш складений так Богом, що він може вийти самостійно звідси. Якщо 2 тижні і більше, це вже говорить про те, що варто звернутися за допомогою до лікаря. Сон не може пропасти, все було добре, людина спала, а потім хоп, вона стає не спати. Він порушується. Це може бути порушення засинання, тобто коли людина не може заснути декілька годин. Це може бути поверхневий сон, при кожному, наприклад, шоросі або якомусь звуці людина пробуджується, і таких пробуджень може бути там за ніч 10-15, так вона не висипається. І третій момент, коли вона прокидається рідко, але довго не може заснути. І цей симптом порушення сну, він наростає і буде наростати. Якщо він продовжує наростати на протязі 2 тижнів, ви щось робите, воно не міняється. Тоді, звичайно, обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб це підкоригувати. Тому що, налагодивши сон, ми відразу 20-30% симптомів, які ще є, знімемо відразу. Тому що сон є дуже важливою функцією і компонентом. При порушенні сну може бути порушення концентрації, порушення уваги. Людині важко зібратись з думками, вона не може сконцентруватись. В неї, наприклад, мислення сповільнюється. І це все ми відновимо, коли відновимо сон. Це як крайній момент. А як знімати оцю напругу, можливо, щоб не дійти до цієї межі? Да, що ми можемо зробити? Перше, кожна людина, вона знає, наприклад, що їй більше підходить. Я говорила про те, що комусь плакати, воно дасть можливість цю кульку здувати. Хтось займеться спортом, за рахунок фізичних вправ ми також цю кульку з емоціями звільнимо. Є ще такі методики дихання при тривожних моментах. Дихання квадратом або дихання 3/7. Є дуже багато ще різних варіацій. Що це за дихання, що це означає? Ми візьмемо дихання квадратом, так? Воно ще дуже гарно допомагає у людей, в яких є панічні атаки. Панічна атака – це найвища реакція при тривожності. Уявляємо перед собою квадрат. От у нас зараз є ноутбук, ми по ньому, скажімо так, будемо працювати. Вдихаємо носом, 4 секунди робимо вдих. Вдихаємо. На 4 секунди ми затримуємо дихання. 4 секунди видихаємо, затримуємо, знову вдихаємо і все по 4. Дуже важливо тим, в кого є панічна атака, навіть прораховувати в голові. Так? Тобто ми починаємо дихати і в голові рахуємо 1, 2, 3, 4. Зупиняємось. 1, 2, 3, 4. Видихаємо 1, 2, 3, 4 і знову зупиняємося. Таких видохів, таких, скажімо так, комплексних підходів, їх може бути від 20 до 30, в залежності від того, коли ми зможемо заспокоїтися. Це тоді, коли тривога, як кажуть, накриває. Да? Або дихання 3/7. Ми вдихаємо носом і видихаємо максимально довго. Тобто 3 секунди вдихаємо, 7 видихаємо. Це на піку тривожних компонентів. Насправді, ми навіть ці вправи призначаємо, от у нас є так рекомендації, коли ми даємо пацієнту, ми призначаємо там режим сну, вода, прогулянки. До речі, це також є одним із моментів, щоб знизити напругу, це прогулянка. Але прогулянка не просто там, як мене одна пацієнтка каже, а можна я відкрию вікно і посиджу біля вікна? Це буде рахувати, що за прогулянку? Ні, тут саме важлива ходьба.
ходьба, біг, їзда на велосипеді. Чому? Тому що є в нашому організмі нейромедіатори, які будуть вивільнюватися. Норадреналін, який за рахунок ходьби буде вивільнюватися і буде тримати нашу емоційну сферу. Як тільки він буде, і ще що важливо, це ходьба не 15 хвилин, так, а саме від 30 хвилин і більше. Чому? Тому що дослідження говорять про те, що людина, яка пройшла від 30 хвилин, тільки тоді виділяється цей норадреналін в головному мозку. Якщо є така вправа, вона виглядає доволі смішною, якщо ми це, наприклад, робимо в парку, так? Але якщо ми робимо на спортивному майданчику, немає проблем. Коли людина іде, потім присідає, починає стрибати, а потім починає бігти, і так робить, не знаю, там не вказано наскільки, так? Тобто виділили собі там 30 секунд, так, або там хвилину. Скачемо, біжимо, йдемо, скачемо, біжимо, йдемо. І якщо ми візьмемо головний мозок, то в нього будуть такі, як, можливо, неправильно назву слово, впирскування саме нейромедіаторів в наш головний мозок. Такими пульсуючими рухами вони будуть надходити до нашого організму і дадуть нам можливість зберегти оцю емоційну рівновагу і стабільність. Тому що якщо не займатися собою, якщо не приділяти цьому час, воно буде рости. Добре, щиро дякую. Коли ми говоримо, як впоратися з цією розлукою, коли хтось залишився в одному місці, хтось в іншому місці знаходиться, зрозуміло, ви давали поради, як підтримувати цю комунікацію, яким чином про себе сказати, яким чином турбуватися один про одного, як налагоджувати оці мостики спілкування і підтримки почуттів, підтримки відчуття того, що про тебе турбується, що ти для когось дорогий і так далі. Зрозуміло, хтось сказав, що виснажені люди, вони мало можуть що дати один одному. І зараз цей період, навіть знаходячись, можливо, хтось і в умовах безпеки, він теж виснажується. Да? Він теж виснажується. Тому, коли ми говоримо про цю турботу, про душевне здоров'я, в чому воно має проявлятися? От ви дали рекомендації, там, ходьба і так далі. Можливо, ще якісь рекомендації, які саме направлені на те, щоб зберегти і бути сильним, щоб підтримати іншого, щоб допомогти іншому впоратись, як самому бути сильним. Я говорю про це в контексті, можливо, того, куди ми направляємо свої погляди, яку інформацію ми сприймаємо. Хтось каже, потрібно дивитися шоу, якісь розважальні, там, дивитися комедії. От ваші рекомендації, це ментальне здоров'я, як його підтримати? Дивіться, я вам хочу сказати. І наголосити на тому, що немає якогось одного рішення, яке могло би допомогти всім людям. Чому? Тому що ми всі індивідуальні, і наш підхід як лікарів клініків, в нас є індивідуальний до кожного. Якщо ми зараз говоримо в контексті сім'ї, так, в контексті чоловіка і дружини, перше, ви підтримуєте один одного і автоматично обмінюєтеся оцими почуттями, даєте один одному можливість триматись далі. Я дуже часто повторюю такий момент, якщо людина наповнена, якщо вона сама наповнена, грубо звучить, але туди немає можливості навіть як плюнути в стакан, якщо він наповнений водою, туди немає можливості щось додати. Це відбувається із людиною. Якщо людина є емоційно наповнена, війна впливає, дійсно впливає, але ми не настільки будемо реагувати на події, які не можемо на даному етапі змінити, ніж коли ми відчуваємо цю пустоту. Тому, що є важливо, колись ми розказували на одному із курсів, і я приводила приклад, що, наприклад, для мене дуже важливо, якщо я прокидаюсь вранці, поки вся моя сім'я спить, і приділяю увагу собі. Яким чином це буде? Це кожен вибирає сам, але це важливо робити вранці. Хтось вранці читає Біблію, хтось вранці читає якусь художню літературу, яка дає їм якесь задоволення. Хтось вранці приймає душ, займається фізичними справами, але цей час є приділений собі. Він дає нам можливість емоційно наповнитись. І якщо хтось із наших глядачів, наприклад, або навіть ми самі, я це практикувала і можу сказати 100%, що це дуже працює. Якщо ми наповнені, якщо ми приділили час собі,
приділили час Богу, ми зовсім по-іншому реагуємо на всі ситуації життєві. В мене є маленька дитина, і в мене є син, і я вам скажу так, якщо я не прокидаюся вранці, не приділяю увагу собі, я зовсім по-іншому реагую на всі його капризи, плачі, зовсім по-іншому. Повірте, це настільки змінює відношення наше, так само і в сім'ї. Якщо ми маємо кожен окремо приділяти увагу собі, і потім приділяємо увагу один одному, ми стаємо як одне ціле. Нам є достатньо тих ресурсів, того емоційного фону, для того, щоб прожити цей період війни. Ми розуміємо, що він не постійний. Що би ще хотілося сказати? Менше перегляду новин в нічний час. Вечірній. Чому? Комусь це сниться, хтось це проєктує на себе, хтось не може внаслідок цього заснути. Виділіть собі час для новин. Наприклад, я дивлюсь вранці 10 хвилин, в мене, наприклад, там є декілька сайтів, по яким я дивлюсь, так? 10 хвилин я виділяю там вранці чи 15, 10 в обід, на вечір я цього часу не залишаю. Чому? Тому що нам легше прожити ці емоції на протязі дня. Другий момент. Не потрібно таке слово перемосолювати, перетирати ці події війни один між одним. Чому? Тобто в сім'ї ми це не обговорюємо, так? Ми це знаємо всі. Це знає дружина, яка на відстані, це знає чоловік, який тут. Так? Питання в тому, що чим більше ми це проговорюємо, тим більше ми відкладаємо це на підсвідомий рівень. Тому зрозумійте одну річ. І дружина, і чоловік, і люди, які тут, і люди, які за кордоном, в більшій мірі вони це знають. Питання, для чого ми це обговорюємо? Який результат ми очікуємо? Донести комусь інформацію про війну? Ну, знову ж таки, візьмемо сім'ю, так? Донести інформацію про війну своїй дружині? Ми її відправили туди, щоб вона була у безпеці, так? Або, наприклад, в чоловіка постійно питати, а що у вас там? А що у вас там трапилося? А вас там десь там бомбили, так? Для чого? Він це також розуміє, він це знає, він це переживає. Краще навчитися налагоджувати контакти один з одним зі своєю сім'єю. Дуже дякую. Ну, а щодо ось того моменту, коли хтось рекомендує забуватися в комедіях, в якихось шоу, наскільки це може допомагати? Ну, якби оце, якщо можна так сказати, якби щеплення радістю, якоюсь такою зі сторони, воно може допомагати якось людині? В мене можуть закидати камінням, але, на жаль, ні. Чому? Тому що це є інформаційне перенавантаження, інформаційне сміття. Пробачте, що я це так називаю, але це факт. Чому? Все, що б ми не дивилися, воно не може зникнути в один момент. Воно залишається в нас. І якщо ми приходимо додому і кажемо, я хочу відпочити, подивитися фільм, ну, насправді це не відпочинок, це інтелектуально загружає нашу сферу, яка відповідає за інтелект. Тому я не можу сказати, що воно дуже сильно і прямо дасть результат. Хтось вбиває час таким чином, так, для того, щоб там дожити до завтра, ще до чогось. Але тут же стоїть питання, чому так? Чому людина вбиває час, щоб дожити? Є набагато більше моментів, коли ми можемо допомогти собі більше. Я не виключаю моментів перегляду фільмів, зовсім ні, і ніякому разі їх не забороняю. Але питання в тому, чи воно допоможе нам якось емоційно наповнитись? Ні. Тому що це є емоційна нагрузка, це є емоційне перенавантаження. І всім пацієнтам нашим, які страдають на тривожні розлади, на депресивні, будь-що, що, скажімо так, вкладається в розуміння ментального здоров'я, ми їм рекомендуємо обмежити або забрати перегляд фільмів. Читайте книжки, ходіть з друзями, комунікуйте, це дасть вам більше ресурсу, ніж перегляд фільму. Якщо ви, наприклад, там вже, традиція у вас така була з дружиною, наприклад, переглядати фільм, перегляньте на відстані його, обговоріть разом. Да, це буде якимось моментом комунікації, але це не буде наповненням, радістю. Ми не можемо один фільм там носити декілька днів і про нього всім розказувати. Не дасть воно результату. Добре, щиро дякую. Можливо, ще одне питання, останнє
в сьогоднішній нашій зустрічі. Можливо, питання, яке стосується чоловіків. Ви знаєте, я з багатьма з ким спілкуюся, багато хто каже, я просто деколи хочу забутися. Каже, це найпростіше для чоловіка. Просто забутися. Хтось каже, в комп'ютерних іграх для мене можливість забутися. Хтось розповідає, що алкоголь йому дозволяє забутися. Хтось галасливу компанію вибирає, хтось сідає за автомобіль і влаштовує перегонки такі, да, щоб якось оцей адреналін він забрав, якби, ну це все, якби пам'ять про те, що відбувається навколо тебе, хоч на якийсь час. Хтось сказав, що щоб тільки не залишатися віч-навіч з собою. Ви як лікар, що ви скажете? Що б ви порадили? Нам варто залишатися віч-навіч з собою чи ні? Навіть в таких обставинах. Я вам скажу таким чином. Якщо нам не цікаво самим собою, скажіть, будь ласка, кому зі сторони буде з нами цікаво? Якщо вам не цікаво залишитись з собою наодинці, як буде цікаво вашій дружині з вами спілкуватись? Як буде цікаво вашим друзям? Тобто, перше, що ми маємо зробити, це навчитися жити з собою. Не з дружиною, не з друзями, а з собою. Знову ж таки, не виключаю моментів, коли там хтось хоче поїздити для того, щоб отримати якусь частку адреналіну, якогось задоволення. Знову ж таки, друзі, так? Але от я вам сьогодні скажу свіжий приклад. До мене прийшов пацієнт, який говорить про те, що Олена Володимирівна, допоможіть мені, будь ласка, тому що в мене проблема з сім'єю. Сім'я тут, в Україні, вони разом. В чому проблема? В тому, що я іду в себе і дуже болісно реагую на якусь посторонні там прохання допомогти або побути з дитиною. Коли я виходжу на дитячу площадку, я розумію, що ці діти, які там бігають навкруги, вони мене дратують. Питання, чому в людини так? Людина вроді як хоче піти в себе, так? Їй цього не дають. Перше, немає налагоджених відносин в сім'ї. Тому що якщо це є такою специфікою характеру, коли людина хоче побути наодинці, ви маєте це проговорити і приділити час кожен собі окремо. Навіть в сімейному житті не можна бути там 100% разом. Ми йдемо на роботу, ми розділяємось, так? Так само і тут. Але коли ми йдемо в це забуття, питання, що ми хочемо забути? Сім'ю, війну, те, що нам щось не подобається. Це таке дуже глобальне питання, в якому треба було б розібратися. Тому що хтось хоче забути події, які відбуваються навкруги. Запитання, як ми можемо забути події, в яких ми безпосередньо знаходимося? Ми маємо продовжувати в них жити. Ми не можемо зупинити життя і поставити його на паузу. Так? Коли я казала, після війни щось зроблю, після війни почну. Ми живемо зараз. І якщо ми усвідомимо цей момент, нам буде легше, можливо, це знову ж таки грубо звучить, виживати в даній ситуації. Зрозумійте, що ця ситуація не є постійною, вона не буде постійною. Тому моя порада, не можна йти там в забуття прям так для того, щоб забути про все. Якщо це якась частинка нашого сьогодення, так, коли ми пішли з друзями, коли ми там поганяли на машині, коли ми ще щось зробили, це один момент. Якщо це робиться на постой, тоді вже є проблеми, з якими я б радила звернутися до психолога, психотерапевта, психіатра, будь-кого. Тому що там є щось глобальніше, а це тільки частинка айсбергу, яку можуть побачити або люди, або друзі, або рідні, а є те, чого вони ще не бачать. І воно є глобальне. Добре, щиро дякую. Ще один момент. У ваших порадах, консультаціях, коли ви кожного дня зустрічаєте реальну проблему, яке місце ви відводите в ваших порадах духовності, яка б допомогла сім'ям, не дивлячись на відстань, бути разом? Що тут для вас є визначальним? Це дуже важливий компонент насправді. І цей компонент ніхто ніколи не відкидає.
Тому що якщо ми беремо психіатрію, це є духовне і фізичне, воно поєднане. Ми не можемо розділити цих два компоненти. Є дуже багато моментів, що ми можемо радити людям. Наприклад, щоденник подяки, так, ми його рекомендуємо писати, він дає свій результат. Постійні молитовні вечори або ранки з сім'єю, з дітьми, з дружиною, вони дають оцю стабільність. І ми не просто рекомендуємо це робити. Інколи ми навіть прописуємо псалми, які треба читати. Інколи ми прописуємо завдання, які треба виконувати. І коли людина приходить до нас повторно, ми кажемо, ну що, ти робив? Ай-яй-яй, а чого ж ти це не зробив? Ну, тобто, в такому ракурсі. Тому що коли ми просто загально кажемо, читай Біблію, ну добре, значить воно не так важливо. Коли ми це розписуємо по пунктах, це говорить і в рекомендаціях, не просто на словах, ми це пишемо в рекомендаціях, на одній межі, навіть, якщо сказати правильно, вище межі, тому що спочатку йде здоровий образ життя, а тоді вже медикаментозна терапія. Тому що це база. Бог, релігія, віра, вона дає відчуття стійкості в сьогоденні. Люди, які вірять, їм легше це все переносити, але вони теж люди. І є дуже великий міф, який би я сьогодні хотіла наголосити, на тому, що віруючі люди не можуть впасти в депресію. Віруючі люди не можуть мати високий рівень тривоги. Та можуть. Вони все рівно залишаються людьми. У них все рівно є емоції. Але люди, які вірять в Бога, їм легше це перенести. Тому, чому я про це кажу? Тому що, повірте мені, дуже багато людей, особливо віруючих, приходять в моменти, коли вже потрібна дуже сильна і серйозна медикаментозна підтримка. І ти питаєш, чому? Тому що, в церкві казали, що ти маєш більше молитися, в церкві казали, що ти там маєш більше Біблію читати. Тоді в мене виникають до них завжди зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, коли у вас цукровий діабет? Ви йдете до лікаря? Так, ідемо, він лікує. Коли у вас проблеми з серцем, ви до лікаря йдете? Вам ніхто не говорить, що ви віруючі, вам треба більше молитися, вам треба більше читати. Тому і тут я би це дуже хотілося б наголосити, що віруючі люди, які вірять в Бога, вони також можуть хворіти. Просто в них є оцей фундамент, на якому вони стоять. І легше побудувати будинок, в якому вже є фундамент, ніж коли ти починаєш з самого початку будувати. Тому Біблія, віра в Бога, заняття сімейні по читанню Біблії, по молитві – це є фундамент. Це те, на чому має стояти сім'я. Добре. Щиро дякую вам, Олена Володимирівна, за те, що ви приділили сьогодні час і дали нам можливість комусь записати, комусь запам'ятати, комусь нагадати для себе те, що сьогодні може бути дійсно елементом того рятівного кола стійкості, ці непрості хвилини. Для тих, хто слухав сьогодні, для тих, хто буде слухати пізніше, нехай ваша молитва, вона буде таким останнім моментом доброго побажання в нашій передачі. Будь ласка, ваша молитва у завершенні. Помолимось. Господь наш Бог, люблячий батько, ми безмежно тобі вдячні за цю можливість, за те, що ми сьогодні тут, за те, що ми живі, здорові, за те, що ти нас, Господь, оберігаєш, підтримуєш, даєш надію. Дякуємо за твою підтримку, Господи. Ми дякуємо тобі за те, що ти чуєш, коли ми плачемо, та радієш разом з нами, тому що ти є наш небесний батько. Господь, особливим чином хочу тебе зараз просити за сім'ї, які не разом. Ти, Господь, благослови їх, ти підтримай, ти будь тим якорем, який буде об'єднувати сім'ї. Не дай, Господи, можливості їм розлучитися. Господь наш Бог, ми всі чекаємо дуже часу, коли наші сім'ї, наші рідні, близькі воз'єднаються, коли ми будемо всім разом. І ми віримо, Господи, в те, що цей час прийде. Ми віримо в те, що Ти все контролюєш і все є підвласно Тобі. Тому, Господь, якщо на те є Твоя воля, допоможи, будь ласка, нашим рідним і близьким чим швидше об'єднатися. Підтримай їх на відстані, Господи. Покажи їм свою люблячу руку. І, Господь, нехай вони йдуть за Тобою. Підтримай ті сім'ї, в яких зараз, можливо, є проблема.
Нехай, Господь, це слово, яке ти хочеш їм сказати, нехай воно буде тим місточком, який буде їх об'єднувати і покращувати їхні відносини. Я дякую тобі, Господи, за почуту молитву і вірю в те, що неодмінно буде відповідь. Я дякую тобі, Господи, за все. А все прошу во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякуємо вам за молитву і дякуємо вам за чудові і цінні поради. Дорогі друзі, хотів би сказати про те, що сьогоднішня передача, вона не є останньою. І ми віримо, що через тиждень при добрих обставинах і при благословенні Божому ми будемо мати ще одну зустріч з спеціалістом, також з клініки Ангелія, з Владовською Оленою. Вона буде говорити про особливу тему, як в ці дні допомогти нашим дітям. Тема її роздумів, порад буде мати наступний напрямок. Батьки як психотерапевти, як вони можуть по-особливому піклуватися про своїх дітей. Тому ми запрошуємо вас поставити собі в записнику чергове нагадування, що така зустріч буде. І вона буде саме для того, щоб допомогти нам бути щасливими сім'ями. Хотів би сказати наостанок, що Бог, який створив нашу сім'ю, Він має чудові задуми, щоб зробити нас щасливою сім'єю. Тому, не дивлячись на обставини, на переживання, можливо, навіть на розлуку, давайте будемо об'єднуватися біля Нього, щоб отримати для своєчасних викликів допомогу і особливу підтримку від Нього. Нехай Він потурбується про кожну вашу потребу. До зустрічі в наступний раз в циклі «Рятівне коло стійкості». Нехай Бог береже вас і благословляє. До наступної зустрічі. До побачення.